Іспити для чотирилапих. Незалежне оцінювання проходили і гончі. На випробування прибули учасники зі своїми улюбленцями з Харківської, Полтавської, Запорізької, Дніпропетровської, Луганської та Херсонської областей. Як змагалися та за якими якостями оцінювали гончих собак, бачила Тетяна Заєць. 7 ранку. В угіддях Покровського району туманно і нетипово людно. От-от розпочнуться випробування гончих. Змагання, які раз на рік влаштовують своїм улюбленцям мисливці для виявлення племінних якостей. В цих угоддях буде проводитися іспитання гончих собак по зайцю русаку. Це піщаний ґрунт, соснове насаждення і незначительна рослинність. Условия трудноваті для роботи гончих, але гончі, які обладають чуттям, зможуть показати і тут робочі качества. Атестацію проводить спеціальна комісія. Не менше 2 експертів і кілька стажерів. Оцінюють не тільки собаку, а й уміння працювати із нею. Час заходити в ліс, допомагайте собачкам, підкорчуєте та підбадрюєте. Мисливський ріг – обов'язковий атрибут роботи із гончими. Собака повинен знати його сигнали, бо це відповідні команди. Я подаю сигнал і мисливцям, що полювання почалося. Полювання закінчилось, подається сигнал. На гоні чотирилапий працює годину. Собака повинен швидко розшукати звіра, підняти його голосом та гнати на хазяїна. Як тільки тварина узяла слід, господар повинен підбадьорити гончака. Шукай, шукай, шукай! Шукай, шукай, шукай! Учасникам, які чекають черги, заборонено вільно пересуватися місцевістю, голосно розмовляти і перегукуватися. Щоб час плинув швидше, хтось куховарить, а хтось розказує байки. Мовчазно чекає молодий мисливець Михайло Сиротенко. Він вдруге на випробуваннях зі своєю улюбленицею естонською гончою Лірою. От бачите, якщо вона щось унюхала, вона йде ціленаправлено по сліду. У її робочих якостях і вірності Михайло не сумнівається. Додає, навіть заблукавши у лісі, Ліра знайшла дорогу назад. Спустя 2 дня собачка сама прийшла. Вона була слегка подерта в крові, але вона прийшла. У фіналі кращі собаки отримують диплом, який є своєрідним сертифікатом якості на профпридатність. Аби досягти високих результатів, важлива регулярність, вважає голова обласної організації мисливців та рибалок Василь Тибан. Учасників у нас кожен рік все більше і більше з'являється. Є на селекцію породні вежловки, які можна і не стидно виставляти і на республіканські іспитання, і брати дійсно з них селекцію потомство. Тетяна Заєць, Олександр Лаур. Спеціально для програми «Деталі».